Всупереч усім та усьому. Про це розповідають зі сцени Драмікому нові прем'єрні виставі. Стартувала вона цими вихідними. Оригінальний сценарій, наповнений документальними фактами та свідками війни, з додаванням пластики та авангарду. Про що нова театральна історія та хто її герої? Далі Дар'я Пшенична. Років боротьби у півторагодинній виставі у новій театральній прем'єрі Драміком поєднав минуле та сучасне України. Вчителька написала: сьогодні занять не буде, залишайтеся в безпеці, слідкуйте за сиренами, спускайтеся у кінця, зберіть рюкзак. Всупереч – саме таку символічну назву має вистава. В її основі – унікальні міні-п'єси драматургів, свідків війни, а також документальні факти. В нашій виставі «Всупереч» є такі невеличкі тексти і сцени, і там і котів біженців, да, і руський воєнний, там взагалі. І є там основна лінія – це наша героїня, яка саджає яблуню на протязі всієї вистави всупереч будь-яким подіям. Тому це такий творчий, я б сказав, конгломерат взагалі багатьох творців з усієї України. Актриса Валерія Лагода якраз та героїня, яка саджає дерево. Однак її роль складніша, ніж здається. Вона уособлює всю Україну. Ти не маєш права просто якось, не знаю, зробити щось не так, десь не дограти, десь щось зробити якось неправдиво. На тобі величезна відповідальність. Я відчуваю це і несу гордо це звання молодої України. Намагаюся відтворити цей образ на сцені. 25 акторів на сцені театру проживають історії воїнів та постраждалих, аби у глядача пройняло серце. Вистава досліджує нашу історію – це поєднання документального та ігрового жанру. І приходить з часу минулого в час теперішній. І сьогодні, як згадайте самі, початок 20-го століття, і сьогодні твориться українська держава. І ми разом з глядачами в залі повинні її створити. Думка глядача щодо вистави важлива, однак не менш важлива є оперативна рефлексія на сучасну театральну подію. На допрем'єрний показ Драміком запросив критикиню з Києва. Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні. Прем'єра «Всупереч» відбулася цими вихідними. Однак отримати враження театральні прихильники можуть і в інші дні. Актуальний розклад вистав на сайті Драміком. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.